Дніпропетровські волонтери запустили проєкт оздоблення приміщень патріотичними візерунками. Розпочали із зони АТО, продовжили у Дніпропетровську. Кількість бажаючих доєднатися до акції постійно росте. Головна мета активістів – прищепити любов до рідного краю та залучити до творчості як маленьких, так і дорослих містян. Допомога волонтерів людям, які потрапили у важку ситуацію, в зоні АТО немає меж. Велику увагу приділяють найменшим – дошкільнятам і школярам. Більша частина допомоги йшла на дітей. Це були дитячі будинки, інтернати, школи, садики. В начале войны помощь, которая оказывалась детям, в основном была материальная. То есть не хватало самого элементарного, необходимого, когда шли обстрелы и была разруха. Сейчас дети зоны АТО стали просить совершенно другое. Они просят украинские книги, они просят украинские учебники, они просят символику Украины. Они очень радуются, когда им наши бойцы или волонтеры привозят браслетики, флаги и так далее. То есть дети цепляются последними своїми силами, як говориться, за Україну і хочуть це знати. Волонтери звернули увагу, наскільки дбайливо діти у зоні АТО ставляться до українських традицій, народної символіки, візерунків, портретів письменників і культурних діячів. Стало прикро за себе, і це почуття народило ідею прикрасити малюнками приміщення і в рідному місті. Почали з кабінетів у міській раді та облдержадміністрації. Там варто позбавлятися зайвого офіціозу та плодити красу. Далі до волонтерів звернувся тренер спортивної школи боксу, в якій в тому числі займалися бійці АТО. Я лично трепетно відношусь к этому, щоб люди понимали, що таке родина. От як в Росії говорять родина, на українському прочитайте, буде родина. Учні школи боксу з радістю приєдналися до волонтерів, аби допомогти прикрасити улюблене приміщення мальованими квітами в народному стилі. Самі ж активісти зізнаються, вже отримали багато звернень від шкіл, дитячих садочків і тепер активно розпочнуть оздоблювати візерунками їх. Ми хотіли, дуже хотіли школи, садики, но если будут это взрослые учреждения или там спортивные школы или любые там предприятия, которые захотят люди, горсовет, то да, почему бы и нет? Это же наше, это наша история, это наша культура. Марія Козлова, Тарас Іванов, Володимир Позняк, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.